Почути про справжній Майдан прийшли шанувальники творчості письменників Капранових і ті, кому не байдуже доля країни. Брати провели власне розслідування, збираючи свідків подій по всій Україні. Тих, хто був у критичних точках і може розповісти правду. Ми брали в свідки тільки тих, хто на Майдані не нажив, той, хто не отримав посаду, не отримав гроші, не отримав якоїсь ексклюзивної слави, але був в вирішальних точках, вирішував і бачив. От, вийшло в результаті 19 файлів, така книга. Це, так я б сказав, документальний фільм на папері в книзі. Книга не просто журналістське розслідування, брати пішли письменницьким шляхом. Для них головне не факти, документи, печатки, а люди, їхня позиція і відтворення подій. Ми розбираємося, хто керував Майданом, як гроші там ходили. Ми не обмежились далеко Києвом. Тут і розслідування, що було в Криму, і чому Крим ми втратили, що воно в Донбасі, чому Донбас ми втратили. І що було в Харкові, чому ми Харків не втратили. Що було в Одесі, чому ми Одесу не втратили. Нова книга Капранових – це спроба зрозуміти, як усе відбувалося на Майдані насправді і чому це так. Письменники хочуть започаткувати електронний колективний літописець. У нас на кожний погляд є протилежний, і за рахунок цього ми зберігаємо об'єктивність. Це правда, це підтверджено і документами того часу, і переговорами, свідками. Це шокує, але з іншого боку, це дає нам зробити висновок, що ми перемогли самі. Колективний літописець письменники планують розпочати з 21 листопада. Вони через соцмережі збиратимуть відгуки дописувачів. В такий спосіб, вважають письменники, українці знову отримують можливість відтворити революцію очима тисяч свідків. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.